Жителі Лебедина звернулися до поліції та повідомили про нетверезого водія, який керує транспортним засобом. Під час руху він ледь не скоїв кілька ДТП. Правоохоронці запропонували йому пройти огляд на стан сп'яніння, від чого той відмовився. Відтак поліцейські склали відносно чоловіка протокол про адміністративне правопорушення. Тільки повідомили, що ви будете проходити в обстеження в лікарні. Ні. А як же ні люди стояли, що ж люди стояли? Ні. Ви відмовляєтеся? Так. Да. Дивіться, тоді відносно вас присутності свідки буде складено адміністративний протокол на статтю 130 за відмову 2.5. За скоєне порушнику загрожує штраф у розмірі 17 000 гривень та позбавлення права керувати автомобілем строком на 1 рік.